1 вересня, коли уся країна відзначала День знань, юні гімназисти Сміли відвідали урок пам'яті від організаторів проєкту «Мамина весна». Під відкритим небом біля одноіменного меморіального знака у центральному сквері голова культурно-спортивного об'єднання інвалідів міста Сміла Олександр Іськов розповів школярам про символічний сад «Алею», що висадили матері захисників вітчизни. Ось тут 18 загиблих воїнів АТО і 18 синів матерів-вдови висадили сад. Ну, сад в більшості висаджується для того, щоб отримати плоди, правильно? Мама теж народила сина, народила донечку. Вони їх втратили на війні, вони захищали нашу Україну. Нам прикро, але, на жаль, життя бере своє. І кожне дерево символізує нашого загиблого воїна Смілянського району в цілому і міста Смілої. Зрозуміли, сад, алея, мамина весна для захисників вітчизни та їхніх матерів. Патріотичні настрої представників підростаючого покоління підтримав і член бойового братерства України Олександр Галущенко. І недаремно ми тут зібралися коло цього пам'ятника, щоб ви пам'ятали, якою ціною завоюється те, щоб вам учитися в цій незалежній, вільній, демократичній Україні. Дивлячись на вас, от більш чим впевнений, що з вас виростуть дуже хороші люди, патріотичні. І під цим синьо-жовтим прапором буде пишатися наша країна вам. Школярі цього дня поклали квіти до пам'ятного знака захисникам вітчизни та їх матерям «Сад Алея, мамина весна» та пообіцяли взяти шефство над цим меморіалом і допомагати спільно плекати новостворений сад Алею. Я думаю, що діти багато чого дізналися, так як вони кожного дня тут проходять, але не знають важливість даної алеї. Сьогодні, дякуючи засновникам, вони розказали дітям, як важливо сьогодні шанувати, пам'ятати про героїв, про наших захисників. Діти обов'язково, ми тепер уже будемо співпрацювати, тут доглядати цю алею, прибирати, звичайно, йде осінь, це навіть не обговорюється. Олександр Ісков переконаний, що виховання молоді, у тому числі і патріотичне, у нинішній непростий для країни час має бути на першому плані. Тож зі своїми однодумцями вже готує низку заходів, до реалізації яких планує залучити як представників влади, так і учнівську молодь міста. Серце кров'ю обливається, коли організовуєш такі заходи, які мають не тільки, як би сказати, тут не можна сказати показовий, але шанобливе ставлення до матерів постійне громадськими організаціями, як громадської організації моєї, культурно-спортивне об'єднання інвалідів, так і громадської організації АТО. І патріотичне виховання молоді на першому місці сьогодні. І ми бачили і переконалися, будучи на цьому заході, як дітки патріотично, завзято, весело, чітко знають, в якій вони в Україні живуть, що їх чекає, яка відповідальність в них буде в майбутньому перед нашим суспільством, тому що вони нас поміняють. І я як педагог завжди кажу, треба навчати, треба виховувати, для того, щоб ми мали молоде покоління здоровим і гідно замінило тих людей, патріотів України, громадян України, які люблять свою Україну, привають любов. І мені приємно, що гімназія відгукнулася на запрошення, і ми провели чудовий мистецько-соціальний захід для наших учнів, для наших смілян. Тому що, я так розумію, по телебаченню всі учні подивляться і, можливо, її будуть заздрити. На майбутнє скажу, що громадська організація культурно-спортивне об'єднання інвалідів перереєструвалася. І на сьогодні вона штаб-квартира і «Маминої весни», і фестивалю «Я вірю», і турніра «Чорновола», і «Святого Миколая» знаходиться в місті Сміла. І мені приємно, тому що, по-перше, в мене вирішилось особисте життя, а в цьому святому місті мені гарно працювати по всій Україні. Плани, звичайно, 114 заходів ми вже провели по Україні, а готуємося і досить так організовано до дуже гарного свята, де називається фестиваль «Микола фестивальний», де ми залучимо 200-300 людей. Це соціального напрямку діти,
це і інваліди, це і діти загиблих воїнів АТО, це соціально незахищені. І будемо проводити певну роботу, щоб рік закінчився в такому на великому підйомі, і діти були задоволені,